новин на 34-му каналі. У студії «Деталі» Лейла Басова. Події понеділка в деталях від наших журналістів. Вибухи у метро. Будівельники підривають земні породи. Так у місті зводять тунелі метрополітену. Аварія на зупинці. Мерседес врізався у маршрутку. Постраждало троє пасажирів. Сніжинки, принцеси та супергерої. Сезон новорічних вистав розпочався. Ускільки обійдеться батькам святковий наряд дитини? Вибухи у метро. У місті триває активна фаза будівництва метрополітену. Підривати земні породи планують кожного дня і так протягом 3 років. Як просувається будівництво підземки, знає Поліна Вегера. Кам'яну породу вивозять вагонетками на поверхню. Це граніт. Майбутні тунелі метрополітену бурять на глибині 40 метрів. Турецькі підрядники нещодавно закінчили підготовчі роботи. На черзі підривні. Старий радянський проект ми інтегрували в наш новий проект для роботи за новоавстрійським методом. Ми завезли у тунелі сучасне обладнання, встановили сучасні системи вентиляції. І наразі роботи відбуваються протягом всієї траси. Технологія, за якою будують метро у Дніпрі, найсучасніша в Європі, так кажуть чиновники. Вона дозволяє просуватись на 1,5 метра в день. У нас з кожного ствола одновременно взриви будуть відбуватися в різні сторони. Єжедневно, після того, як відбувається взрив, ми осуществляємо проходку порядка до 1,5 метра. Тобто 1,5 метра в день в кожному направленні. Роботи тривають одночасно на 3 станціях – театральна, центральна і музейна. Перший вибух пролунав на головній площі міста. Приготовились всі. І такі вибухи городяни будуть чути щодня протягом 3 років, каже заступник мера. І запевняє, вони загрози не становлять. Аби контролювати ситуацію, створили спеціальну комісію, яка стежитиме за станом будинків, що розташовані поруч з майбутніми станціями. Поліна Вегера, Євген Дрозд. Деталі. Грабували, погрожуючи вогнепальною зброєю. У Дніпрі на Гарячому затримали 5 учасників злочинного угруповання, повідомляє Служба безпеки України. До банди входили місцеві мешканці. Правоохоронці обшукали оселі та гаражі чоловіків. Знайшли арсенал боєприпасів, травматичну та холодну зброю, підроблені печатки державних органів, а також награбоване ювелірні прикраси та дорогі годинники. Аварія на зупинці у Підгородному. Мерседес з євро-номерами врізався у маршрутку номер 244. ДТП сталося на виїзді з міста. Постраждали 3 пасажири мікроавтобуса. Їх госпіталізували до 6-ї міської лікарні. 11 дитячих самогубств та стільки ж спроб покінчити життям. Така статистика за минулий рік у Дніпрі. Причини – знущання однолітків, нерозділене кохання та вплив соціальних мереж. Найчастіше до самогубств вдаються підлітки від 14 до 16 років. Щодо смертельних інтернет-ігор, то інформація про суїциди, пов'язані з синім китом та червоною совою, до поліцейських Дніпропетровщини не надходила. Начебто є якась нова гра, яка також, як і синій кит, прийшла з Росії. І начебто потрібно не спати дітям, виконувати якісь завдання. Звертаючись, як і до батьків, в першу чергу, батьків-підлітків, так і до працівників навчальних закладів, ми прохаємо бути більш уважними і повідомляти поліцію. Щоб батьки обов'язково знали, на яких сайтах сидить дитина, і щоб це було не більше, ніж 2 години на добу. Тому що, ну, по-перше, це шкодить здоров'ю, а по-друге, більше 2 годин для дитини – це вже шкідливо. Професія у спадок. У Дніпрі живе династія енергетиків. Свою справу родина передає вже 3 покоління поспіль. Від прабабусі до онука. Усі працюють на електростанції. Деталі розпочинають цикл сюжетів до Дня енергетика. Протягом тижня Оксана Багрій розповідатиме про тих, хто в цій галузі найдовше. Людей, якими є, чим пишатись. Дивіться перший сюжет циклу. Ранок вихідного дня. На сімейну прогулянку вибралися аж 4 покоління енергетиків. Найменше лишень підростає. Артему всього 4 рочки. Давай, давай.
бабуся Артема – найстарша з династії. Надія Данилівна 40 років трудилася на Придніпровській ТЕС. Я прийшла на Придніпровську ГРЕС в 1966 году. Після окончання 11 класу, сразу після випускного, 8 июля, я вже була роботником Придніпровської ГРЕС. Надія Данилівна познайомилася зі своїм чоловіком. Много ребят. Ну, я одна прийшла, дівка. І от вони як-то вийшло, що Андрюша всіх отогнав і вибрав мене. Ми працювали в одній вахті. У мене 40 років, а в нього десь 49 взять. Много. Так що ми там, вважай, всю молодість, все пройшли на станції. Біги до бабушки Лени і до дідусі Віталія. Бігом. Раз. Побіжав. Побіжав. Дідусь та бабуся Артема – друге покоління енергетиків. Обоє працюють на ТЕС. Він на енергоблоках, вона в хімлабораторії. Ось так, з маленьким відерцем та купою реактивів Олена по кілька разів за зміну бігає перевіряти якість води на блоках. Водім 2,5 мл реактива. Реактив показує, що тут норма 10% кислорода. Хто-хто, а Олена свою справу знає. Це й не дивно, бо на станції жінка працює майже 30 років. Робота у нас не легка. Це ж ми обслужуємо взагалі вахті, ми на всю станцію, вважаю, один лаборант. От ночну зміну. Це втора сім'я. Почти що те ж саме час на роботі, те ж саме час вдома. Віталій, чоловік Олени, на ТЕС контролює масштабний проект. Станція переходить з одного виду палива на інший. Антрацит невдовзі замінить газове вугілля. Обов'язок Віталія – уважно за всім стежити. Надо обов'язково знати повністю проєкт, слідити за правильним виконанням, щоб не було ніяких відходів. Іскати ось ці проблеми в чертежах, іскати проблеми в монтажі, знаходити, устраняти всі ці замечання. Мені це подобається. Тьома, вон мама. Біжи бігом. Опа! Батьки малого бешкетника теж енергетики, вже в третьому поколінні. Тато – електромонтер, а мама працює у затишному кабінеті. Добрий день, можна? Так. Я принесла документи на підпис. Покажіть, будь ласка. Спасибо. Ольга прийшла на електростанцію 7 років тому. Спочатку була електрослюсарем, та згодом їй запропонували цікавішу роботу. Предложили на должность секретаря. Вот, попробовала, понравилось, приняли. Все приказы, которые пишутся, все документы, которые проходят мимо меня, ну, через меня, однозначно я все это понимаю. То есть не так, что просто переложила, ага. Нет, я вчитываюсь, я понимаю, о чем идет речь. Професію у спадок родина передає вже більше як півстоліття. Сподіваються, що династію енергетиків продовжить Артем. Та, здається, у малого свої плани. Ким ти хочеш бути все-таки, а? Наркотиком. Тому що? Ані пригають. Ані пригають, ти крутий, так? Да? Так. Оксана Багрій, Антон Філіп. Деталі. У Дніпрі збирають гроші на будівництво храму. Святе місце розташується на лівому березі у парку Сагайда, колишній Воронцова. Споруда понад 60 метрів заввишки у стилі козацького барокко. При соборі працюватиме недільна школа та музей духовної спадщини українського народу. Собор зводитимуть протягом 3 років. Роботи розпочнуться навесні 2018-го. Цими вихідними на будівництво храму зібрали понад 100 тисяч гривень на благодійному аукціоні. В таких розмірах, в яких він запланований, я вважаю, що це дуже знакова подія для Дніпра, для міста, яке завжди демонструє толерантність для всіх національностей, релігій. У Дніпрі здорожчали курятина, олія та яйця, та найбільше – картопля. За тиждень ціна зросла більш ніж на 20% за кілограм. У середньому правлять 5,5 гривень. Цукор, молоко та макарони здешевшали. Свинина коштує на 20% менше. Кіло обійдеться у 85 гривень. Такі результати моніторингу міських супермаркетів. Його провели журналісти інформагентства «Мосдніпр». Незмінною лишилась ціна на гречку – 18 гривень 20 копійок і хліб – близько 7 гривень. Подорожчання основних продуктів очікують на початку наступного року.
у нас наметились тенденции на подорожание базового сырья, такого как бензин дорожает и по прогнозам будет до конца года дорожать где-то с темпами 50 копеек в неделю. А бензин есть в доставке всех продуктов у нас. Вада серця – такий діагноз чують батьки кожного сотого новонародженого. Дуже часто такі діти стають інвалідами або можуть навіть померти. Але цей діагноз не вирок. У всьому світі вади серця усувають без розрізу грудної клітини. Та для більшості українців це недоступно. Увесь вільний час семирічна Таня проводить за альбомом. Багато малює не тому, що подобається. Активних занять не дозволяють. Вона дуже ображається на те, що їй не можна займатися фізкультурою. Як так? Всі прыгають, всі бігають, а я не можу. У дівчинки вроджена вада серця. Ми знали, наприклад, то, що якщо не робити операцію, то чоловік з таким діагнозом проживає до 25 років. Усунути таку ваду можна за допомогою оклюдера. Спеціальна технологія дає змогу встановлювати через тазостегнову артерію металеву спіраль, яка закриває протоку. Такий імплантат не сприймається організмом як чужорідне тіло. Він состоїть з сплаву нікеля з титаном. Медицинський метал. Ця спіраль завжди не деформована, буде залишатися в той формі, в якій ізначально її зробили. Однак коштує цей пристрій десятки тисяч гривень. Зараз наших зарплат вистачає лише для того, щоб существувати, тобто кормити школи, садики, одягати, обувати. А таку колосальну суму зібрати дуже проблематично. Дітям з Донецької, Луганської, Харківської та Запорізької областей оклюдери надає штаб Ріната Ахметова за проєктом «Здорове серце». Коли в інтернеті я бачив інформацію, я думав, як повезло цим діткам, які залишились живі. Рінат Ахметов – це чоловік з великим серцем, який допомагає діткам. Від початку року допомогу штабу отримала вже 31 дитина. Серед них і Таня Ковальова. Коли вже конкретно тебе це коснулось і дійсно ти почувствував допомогу від Ріната Ахметова, це правда, допомагають людям, таким звичайним людям, як ми. Благодаря йому у нас тепер здоровий дитина, який може ходити на танці, плавання. Зараз про операцію нагадує тільки невеликий катетер на руці. Його знімуть за кілька днів. Ти мені зняла, дівчинка? На контрольному УЗД лікарі перевіряють положення встановленої пружинки. Обструкції немає, аорта теж хороша, все в порядку. Таня нетерпляче чекає на повернення до школи. Тепер їй дозволені активні ігри. Я на фізкультурі, я буду бігати, пригати, грати в ігри м'яч на головою. Наталія Лоба, Інна Желенко, Вікторія Чистюхіна. Деталі. Інклюзивна освіта у дитячому садку. У Кривому Розі відремонтували навчальний заклад для дошкільнят. Утеплили фасад, замінили вікна, оновили труби опалення і водопостачання. Центр розвитку дитини розрахований на 150 малюків. 3 групи загального розвитку і 5 для дітей з інвалідністю. З ними працюватимуть логопеди, дефектологи, соціальний педагог та психолог. Загалом у 2017-му відремонтували понад 10 дитячих садочків. Особенностью этого садика является то, что в нем есть специальные группы для детей с особыми потребностями. Мы сейчас активно развиваем возможности для детей с особыми потребностями в школах области. И мы хотим, чтобы такие же группы появлялись по всей области и в детских садиках тоже. Кількість діточок, яким потрібно встроюватися в садочок, збільшується. Тому це вирішить проблему і електронних черг, по-перше. А по-друге, це піде в унісон з новим законом про освіту, що до інклюзивної освіти. Шити вдома, брати на прокат чи купити у салоні. У школах та дитячих садках Дніпра починається сезон новорічних ранків. Сніжинки, принцеси та супергерої. Ким хочуть бути діти та у скільки це обійдеться батькам? Дізнавалася Анастасія Катаєва. Дівчинка-принцеса, а хлопчик-супергерой. Костюми звірів універсальні. Батьки для своїх дітей обирають тільки найкращі наряди. У салоні безліч нарядів і для дівчаток, і для хлопців. На будь-який зріст, вік та насамперед смак. Костюм можна вибрати з каталогу.
Та зазвичай малеча вирішує заздалегідь, ким хоче бути на новорічному ранку. Это хит нашего сезона в этом году. Это костюм Фиксика. Многие мамочки знают этого героя. Вот у нас аншлаг. Все малыши хотят быть Фиксиком. Для более старших мальчишек популярностью пользуется костюм Дарта Вейдера. То есть супергерой, герой «Звездных войн» – это то, что для взрослых деток. Дар'я ж прийшла по певний наряд, розповідає, у їхньому дитсадочку ролі у новорічній виставі розподілили. Є определенний формат костюма, тобто рекомендований, да, воспитателями, що це має бути там красний камзол, білий низ, вот такой вот головний убор. Буде постановка, сказка «Щелкунчик», будуть гусари, вот, і нам треба такий костюм. Купити костюм у салоні коштуватиме від 1000 гривень. Прокат дешевше – від 180 до 500. Та треба залишити від 300 до 1000 гривень застави. Найдорожчі костюми – для дівчаток. Вот это платье, в частности, стоит 300 гривен в прокате, потому что здесь минимум ручной работы, здесь немножечко только ручной вышивки, как бы, и, в принципе, достаточно скромная ткань. Вот это платье стоит 500 гривен в прокате, это полностью ручная вышивка, дорогие кружева, евросетка. Поэтому это платье дорогое, потому что много ручной работы. То есть все зависит от этого. Та не усі костюми можна знайти в магазинах, вважає Наталя. Вона для своєї донечки шиє наряд власноруч. Супергерой Сонечко – ось ким хоче бути Настя. Я побачила її в телефоні. Мені дуже подобався цей мультик, тому що вона спасає мир Леді Баг. У неї красний прикид з чорними п'ятнами і маска тут. Тож, отримавши завдання від доньки, Наталя взялася за шиття. Зробити треба сукню та поншо у горошок. Витрати мінімальні, каже Наталя. 60 см велюра. Ну, от він обійшовся там порядка 70-75 гривен. Плюс от листочок фетра такого, ще 10 гривен. Немножко флиса, от теж гривен 20. Ну, в середньому, наверное, гривен 100-120 я вложусь, якщо учитывать какие-то дополнительные аксессуары. На пончо та сукню нашиває кружечки. Вначале наметили горошинки, нарисовали, они некрасивые. Подумала, що, наверное, лучше їх нашить. Такая вот юбочка була вдома, которую не пришлось шить, ее просто отпороли с предыдущего платья. На роботу у Наталі пішло близько 2 годин. Не нашли ми просто такого костюма ні в прокаті, не в магазине где-то. Все, что предлагают, ну, немножко другое. А девочка у нас такая с воображением, вот попросила пошить ей платье. Элементарный получился вот такой самый-самый-самый простой костюм, но вот он, во всяком случае, он оригинальный. Образ дополнили ось такою маскою. Це також хендмейд. Та не сильно. Клас. Отже, якщо костюм брати на прокат, то доведеться платити за оренду ще й лишати заставу. Якщо шити наряд самим, то гроші підуть тільки на матеріали. Анастасія Катаєва, Євгеній Олінський, Іван Біленко. Деталі. І на цьому в нас все. Новини онлайн читайте на сайті 34UA. А інформаційний вечір продовжить Павло Петренко. Вітаю, Паша. Привіт, Лейло. У Дніпрі пройшов чемпіонат України з дзюдо в абсолютній вазі. Андрій Говоров виграв срібло першості Європи з плавання. Докладно про це та інше за декілька хвилин. Дніпрі побудують новий термінал аеропорту, продовжать зводити метро та об'їзну і зроблять європейськими фасади будівель на Центральному проспекті. На 2018-й амбітні проекти, заплановані та прописані у головному фінансовому документі держави, розповідає голова бюджетного комітету Верховної Ради Андрій Павелко. Для Дніпра вдалося відстояти оптимальний бюджетний сценарій, каже він. Місту залишають зароблені гроші. Город Дніпр где-то мог не досчитаться своїх средств там около до мільярда гривен. Ми відстояли і вернули все це в бюджети городів і областей. В цілому по країні зрівнялись з національним бюджетом. Задача – розвивати свої території, строїти. Один з пріоритетів – ремонт та будівництво доріг. У наступному році Держказна виділяє на автошляхи рекордну суму – більше 40 мільярдів. На наступний рік будуть працювати дві програми – і таможний експеримент, і дорожний фонд, що дозволить акумулювати рекордну суму – більше 46 мільярдів. Наша область отримає гроші на реконструкцію магістралі на Київ, а саме сумнозвісної траси на столицю – Царичанка, Решетилівка, Кобиляки. Окремою строкою вдалося відстояти 2 мільярди гривень, які підуть саме на цю трасу, завершити з'єднання такої магістралі чотирьохполосної
від Дніпра до Києва. Нове обличчя отримають фасади будівель на проспекті Яворницького. Їх реконструюють та підсвітять за гроші державного, обласного та міського бюджетів. Усіллями фракції трьохурівні. Та городської фракції БПП в нашому городському совєті, обласної фракції БПП і народними депутатами блоку Петра Порошенка в парламенті. А ще у планах оновлення повітряних воріт нашого міста. Найближчим часом буде представлений проєкт нового терміналу аеропорту. По ініціативі Тетяни Річкової буде построєний за державний счет. І буквально в наступному році ми також повинні проробити проєкт реконструкції взльотної полоси. Бюджет економічного розвитку – так називають головний державний фінансовий документ на 2018 рік. За словами голови бюджетного комітету Верховної Ради Андрія Павелка, мешканці міст та регіонів помітно відчують це на собі. В ефірі 34-го телеканалу «Деталі спорту» студії Павло Петренко. Вітаю вас! У Дніпрі пройшов чемпіонат України з дзюдо в абсолютній вазі. Турнір завершував національний сезон у цьому виді спорту, тож змагання зібрали найсильніших важковаговиків. І не лише з України. Більш детально про абсолютний старт, а також коментарі переможців у нашому матеріалі. Після чотирирічної перерви в Україну повернулася національна першість в абсолютній вазі. Престижний турнір приймав Дніпро, а призовий фонд становив 15 тисяч доларів. Загалом на татамі вийшли 25 титулованих супертяжів. У нас є Гордієнко, Хамо, Панько, Мачутан, Заколісник, ребята, які показують результати на міжнародному рівні, а здесь вони можуть поборотися знову між собою, якби внутрішня конкуренція тільки стимулює. На татамі виходять призери, чемпіони Європи і світу. Самі судіть. Рівень вище нету. Один із зіркових гостей турніру – відомий український дзюдоїст Роман Гонтюк. Дворазовий призер Олімпійських ігор дав свою оцінку чемпіонату та додав – нове покоління борців дуже перспективне. Яша Хамо, який призер чемпіонату світу, надія наша на олімпійську медаль. Спілкуюся, тобто людина є бажання перемагати, тренуватися. Окрім господарів турніру, у чемпіонаті взяли участь спортсмени з Азербайджану, Молдови, Узбекистану і Грузії. Останні приїхали дуже сильним складом. Ребята дуже сильні, ребята. Ну, посмотримо, що буде. Грузини потужно стартували. Один із лідерів їхньої збірної Онісе Бугадзе пройшов українців Гордієнка, Колесніка і дніпрянина Нодара Мачутадзе. Бугадзе – це третій номер збірної Грузії. І на останній чемпіонаті Європи в фіналі боролися два грузини в тяжелому весі. І він призер турніру гран-при, призер турніру континентальних кубків по взрослим. Нодар, к сожалению, поки уровню немножко ниже. А ось для Олександра Гордієнка турнір вийшов вдалішим. Він виграв бронзу. 120-кілограмовий одесит розказав, як це виступ вступати в абсолютній вазі, коли проти тебе може вийти набагато легший суперник. По логіці речей тяжеловес має побіждати, але не завжди це виходить. Зрителям цікаво, тому що коли виходить чоловік 90 кілограмів, проти нього виходить 170, то зрителі завжди вболівають за маленького, і це цікаво, якщо він як-то його бросив, зразу в зал зривається, зразу ажіотаж. Всі хлопець. Паралельно з виступами чоловіків проходив і жіночий турнір. Чемпіонство прогнозовано завоювала Ірина Кіндзерська, призерка чемпіонату світу, яка з 2017-го виступає за збірну Азербайджану. У фіналі перемогла Анастасію Сапсай. З Настю ми вийшли два рази боротися. Перший раз я вже з нею проборолася, і в другий раз вже було більш зрозуміло, як з нею боротися, тому, може би, казали, що чуть-чуть легше. А ось у чоловічій категорії у вирішальній сутичці зійшлися олімпійська надія України Яків Хамо і Онісе Бугадзе. Вже на першій хвилині бою після вдалого китка Хамо грузин пошкодив плече і не зміг продовжити боротьбу. Я дуже радий стати чемпіоном України абсолютної категорії. Мене тут дуже добре зустріли, дуже приємно і добре.
Андрій Говоров виграв срібло чемпіонату Європи з плавання на континентальній першості на короткій воді, що проходить у Данії. Дніпрянин показав другий час на 50 метрах батерфляє. Результат Андрія – 22,5 секунди. Він поступився лише 1 сотою секунди чемпіону – росіянину Олександру Попкову. Відзначимо, що крім срібла Говорова, українці завоювали силами Михайла Романчука і Дарини Зевіної золото і срібло відповідно. Кам'янська сталь може змінити прописку і представляти місто Буча Київської області. Президент сталеварів Вардан Ісраїлян звернувся до мера цього містечка з такою пропозицією. Футбольний клуб, який досі представляв Дніпропетровщину, хоче використовувати спортивну інфраструктуру Бучі. Однак відповідь тамтешнього мера поки що невідома. Зазначимо, що Сліта сталь не лише базується у Києві, а й проводить усі свої домашні матчі. Там восени фани кам'янців відмовилися підтримувати клуб, адже команда де-факто вже не представляє їхнє місто. І в мене це всі новини на сьогодні. Ще побачимось.